У мене фактично брифінг і звернення до керівника Державної фіскальної служби пана Насірова. З якого приводу? Ви знаєте, що буквально два дні тому Європейський Союз фактично показав зелену картку, так, зелене світло безвізовому режиму. Це говорить про те, що ми з великою надією сподіваємося, що уже осінню українці зможуть без віз подорожувати до Європи, в тому числі, в першу чергу, очевидно, через Республіку Польща. Але що ми бачимо сьогодні, зараз, в даний момент, на кордоні з Республікою Польща? Справа в тому, що в мій виборчий округ входить два митних переходи, це Устилух і Ягодин. На сьогоднішній день там катастрофа. Щонедень є ситуації, коли люди, які їдуть за кордон з українського боку, по 9-12 годин чекають так звані колійці. Тобто це страшна ситуація, коли, в принципі, людина стільки часу чекає, аби перетнути власне кордон. Що з цим таким чином робиться митною службою, фіскальною службою, паном Насіровим, незрозуміло і невідомо. Де питання електронної черги? Де питання збільшення пропускної можливості і як на Устилузі, так і на безпосередньо Ягодині? А якщо вступить в дію безвізовий режим, це буде амаргідон. Уже зараз треба думати, що робити з цим. Далі, є європейський проєкт, який дозволяє провести реконструкцію митного посту у Стелузі. Збільшити фактично пропускну спроможність, але, на жаль, уже котрий рік, хоча гроші фактично виділяються з Європейського Союзу, це все стоїть фактично на гальмах. Тому ця проблема станом на сьогодні, в першу чергу, хвилює волинян. Тому що це не секрет, що десятки тисяч волинян заробляють свою копійку завдяки тому, що десь здійснюють торгівлю, десь щось везуть, щось привозять. Це нормально, людям треба виживати, тому що в державі немає робочих місць, на превеликий жаль. Але як тільки безвізовий режим буде введений, це буде амаргідон, це буде величезна проблема для фактично сотень тисяч і мільйонів людей, які будуть мати спрощену можливість поїхати за кордон. Тому я прошу, вимагаю негайно керівництво Державної фіскальної служби, пана Насірова, звернути на це увагу, приїхати до нас на Волинь. На жаль, уже третій тиждень призначений новий керівник Волинської митниці, там якісь мітинги йдуть, ті задоволені, ті незадоволені. Губернатор вимагає зняти фактично керівника митниці, організувати відкритий конкурс, тобто порядку немає. Пане Насіров, я дуже прошу приїхати до нас на Волинь, запросити усі сторони і конфлікту, який сьогодні навколо митниці є. Я в нього особисто не втручаюся, не маю жодної там зацікавленості, тому не хочу, аби хтось показував пальцем, що десь в мене там якісь інтереси, немає жодного. І на місці в Ягодині і в Устилузі розглянути питання комплексно, як українська держава буде питання вирішувати збільшення пропускної спроможності цих двох пропускних пунктів. Дякую.